Служба безпеки затримала шпигунку ФСБ, яка намагалася проникнути в СБУ і стати подвійним агентом. Контррозвідка Служби безпеки викрила глибоко законспіровану шпигунку ФСБ на Луганщині. Жінка прикидалася українською патріоткою, яка намагалася втертися у довіру СБУ. Причому насправді вона виконувала завдання російських спецслужб, які намагалися зробити із неї подвійного агента для розвідувально-підривної діяльності проти сил оборони України. Для виконання ворожого завдання зловмисниця вийшла на представника одного з підрозділів СБУ і запропонувала свою допомогу у боротьбі з агресором. Серед іншого, гарантувала надавати актуальну інформацію щодо діяльності ворога на тимчасово окупованій території Сходу України. Втім, співробітники СБУ встановили, що у 2019 році вона була завербована російською спецслужбою через підконтрольне окупантам так зване МДБ ЛНР. Після початку повномасштабного вторгнення вона виконувала вказівки агресора щодо виявлення маршрутів переміщення техніки ЗСУ на території Луганської області. Також ворожа поплічниця збирала установчі дані та місця перебування учасників руху опору в регіоні, зокрема у захопленому селищі Марківка. Отриману інформацію вона передавала до окупаційної адміністрації для проведення подальших репресій проти місцевих жителів. Згодом російська агентка отримала завдання встановити контакт і налагодити співпрацю з українською спецслужбою. Проте СБУ зірвало плани ворога щодо проникнення їх крота до негласного апарату служби. В результаті багатоетапних контррозвідувальних заходів зловмисницю своєчасно викрили, задокументували злочинну діяльність та ідентифікували її куратора. Співробітники української контррозвідки дезінформували агресора, вивели зрадницю на підконтрольну територію і затримали. Наразі її повідомлено про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. А це – державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Їй обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Санкція статті передбачає покарання до 15 років або довічне ув'язнення.